Миколаївському музичному ліцеї імені Столярського благодійний концерт. Учні та випускники збирають кошти на відновлення закладу. Він постраждав внаслідок ворожої атаки. В історичній будівлі вибиті вікна, двері, пошкоджена система опалення. І все це треба відремонтувати до осені. Школа Столярського – це серце музичної Одеси. І ми не можемо спокійно дивитись, як наш дім зруйновано. Це наш другий дім. Ліцей розташований у самісінькому центрі Одеси. І сюди наприкінці липня прилетіли російські ракети. Вулиця Гоголя, бульвар Жванецького, військовий узвіз. Архітектор Микола Чепелєв розповідає, щільність пам'яток архітектури тут така, що навіть складно знайти звичайну будівлю. Дивіться, яка ситуація. Історичний центр міста і найцінніші пам'ятки, вони географічно знаходяться біля порту. Тобто місто розвивалось звідси, тому при обстрілі порту і при обстрілі припортових житлових кварталів багато руйнувань саме от в цьому районі. В Одеській мерії кажуть, ворог пошкодив близько півсотні будівель, що охороняються державою, але окремо постраждала історична забудова поміж цих пам'яток, а саме вона нещодавно потрапила до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, як, приміром, цей квартал на Преображенській. Якщо ми беремо у фокус уваги ось оцей зеленого кольору будинок, то це так, пам'ятка архітектури та містобудування перебуває під охороною держави. А сусідній будинок за адресою Преображенська вулиця 2 – це будинок не пам'ятка, але вона також є історичною забудовою і він також постраждав. 4 дні місія ЮНЕСКО працювала в Одесі. Документували збитки, яких історичний ареал, як об'єкт світової спадщини, зазнав внаслідок дій країни-агресора. При цьому ретельно фіксували як матеріально-технічні пошкодження, так і взагалі оцінювали, наскільки постраждала культурна інфраструктура міста. Наприклад, як ми собі уявляли, що пошкоджено будинок воєнний спуск 18, але для них було важливо, що в цьому будинку у підвалі працює аматорський театр. Вони звернули на це увагу і сказали, що внаслідок цієї атаки вже й театр не може працювати там. Задокументувала місія ЮНЕСКО і руйнації в Спасо-Преображенському кафедральному соборі, головному православному храмі Одеси. Російська ракета влучила тут у вівтар та пробила ще 2 нижні поверхи. Наразі частина будівлі в аварійному стані. Основні руйнації – це правий вівтар, центральний вівтар, ківоріць, це ротонда, вся покрівля і 70% десь розпису. Все, що було всередині собору, вся утварь, всі ківоти, вся та краса, це все зруйновано. На брифінгу представники ЮНЕСКО оприлюднили попередні висновки. По-перше, підтвердили масштаби руйнувань, про які заявила одеська влада. По-друге, розповіли про підготовку спеціального звіту, який згодом представлять керівництво організації. І запевнили, що всі пошкодження детально задокументували та провели 3D-сканування об'єктів для подальшого відновлення. Ще одна річ, яку також потрібно врахувати, це те, що через неодноразові напади деякі історичні будівлі в Одесі стали більш вразливими. Тож є загроза того, що вони можуть бути значно пошкоджені внаслідок вибухових поштовхів та вібрації, якщо місто атакуватимуть знову. Місія також надала рекомендації, що невідкладно треба зробити для захисту постраждалих будівель від подальшого руйнування. До того ж, в ЮНЕСКО пообіцяли найближчими тижнями профінансувати окремі із цих заходів. Це ми можемо зробити завдяки надзвичайному фонду спадщини ЮНЕСКО, яка має багатьох донорів і насамперед буде встановлення на вікнах історико-культурних будівель спеціальних щитів. Принаймні 5 будівель спадщини будуть забезпечені подібними щитами. Поки ж в Одесі у постраждалих кварталах тривають протиаварійні роботи та роботи з консервації історичних пам'яток. Посадовці кажуть, про реставрацію об'єктів наразі не йдеться. Треба дочекатися перемоги. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.